Із трагедії Бабиного Яру історичний урок тільки один. Політика умиротворення агресора завжди веде до нових жертв. Якби вчасно зупинили Гітлера, не було б ні Бабиного Яру і не було б сьогодні цих поминальних днів. На жаль, з Гітлером домовлялись, з Гітлером торгували, заробляли, а 10 мільйонів українців віддали своє життя, щоб зупинити коричневу навалу. Тут на цьому місці поховані українці, євреї, цигани, червоноармійці, овунівці, українська інтелігенція. Тут світ України. І тому висновки з трагедії Бабиного Яру. Наше завдання більше ніколи не допустити повторення подібних трагедій. А це можливо тільки за однієї умови. Коли агресор завжди вчасно отримуватиме по зубам, і коли агресора, особливо сьогодні, ті, хто окупували наш Донбас, наш Крим, коли вони будуть отримати відсіч від міжнародної спільноти. Якби 100 років тому, в 30-х роках, міжнародна спільнота зупинила Гітлера, ми б, українці, всіх національностей люди, не платили б таку величезну ціну свої життя. І молоді, і діти, і жінки, і старі, сотні тисяч людей, тут кров'ю пропитана ця земля. І ще один висновок, і наш обов'язок – не забувати цієї трагедії. Не забувати, для того, щоб не повторювати їх майбутнє. Саме тому фракція Радикальної партії зараз, сьогодні тут, на цьому святому для кожного з нас місці, для того, щоб шанувати пам'ять полеглих у Бабиному Яру. Володимир, таке відносно масштабне пошанування пам'яті загиблих у Бабиному Яру ми спостерігаємо, можливо, чи не вперше цього року. Чи ви якісь паралелі з цим бачите? Можливо, це події на сході України? З чим ви це могли бути? Пам'ять жертв Бабиного Яру повинна вшановуватися на державному рівні. І це дуже добре, що держава проводить масштабні заходи. Але найкраще вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру буде – це достойне життя українців, нинішнього покоління українців. Щоб оці люди отримували нормальну пенсію, нормальну, щоб молодь зарплату мала, щоб діти мали можливість навчатися і потім себе реалізувати. Тому що сотні тисяч життів людей різних національностей, яких тут, на цьому місці, забрали фашисти, вони віддали їх за те, щоб нинішнє покоління українців жили достойно. І мали повагу, мали роботу, достойну зарплату, достойну пенсію. І щоб більше ніколи над нашою рідною землею не було коричневе від бомбардувальників неба. Дякую ще. Дай вам Бог здоров'я. На всіх. Спасибо. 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 Спасибо.